Поповнення в українських ВМС. До Одеси прибули патрульні катери з Америки. Промінь замість снаряда. США встановлюють перший бойовий лазер на військовому кораблі. Солом'яний дах, очеретяні стіни, плюс енергія сонця та вітру. Який він сучасний український екобудинок? Про все це найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На Донбасі попередньої доби окупанти 12 разів відкривали вогонь по українських позиціях. Накривали з автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Під ворожі обстріли потрапили «Золоте-4» та «Золоте-5». Біля Кримського бойовики атакували з БМП. Втрат серед українських армійців немає. Вранці до порту Одеси прибули патрульні катери, які Сполучені Штати передали Україні як військову допомогу. Через Атлантику їх доправив сухвантаж Ocean Freedom. Катери класу Island вже дістали нової назви – Старобільськ та Слов'янськ. Очікується, що до складу українських ВМС їх уведуть у листопаді. Свого часу судна збудували для берегової охорони США. Згодом модернізували. Вони пройшли підготовку у місті Балтимор. Катери вважають дуже вдалими за мореплавними якостями, бо мають передове навігаційне і електронне обладнання та здатні розвивати швидкість близько 55 км за годину. Володимир Зеленський прибув з робочим візитом до Японії. Президент уже зустрівся з прем'єром країни Сіндзо Абе. Глава держави подякував йому за послідовну політику щодо підтримки України, невизнання незаконної окупації Криму та збереження санкцій проти Росії. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. У Токіо Володимир Зеленський візьме участь у церемонії інтронізації імператора Нарухіто. Його батько, попередній імператор Японії Акіхіто, зрікся престолу у квітні через поважний вік – 86 років. На урочистостях з нагоди офіційного сходження на трон нового правителя будуть присутні представники 174 країн. Кабінет міністрів України спростив правила призначення житлових субсидій. Відтепер оформити комунальні пільги військовослужбовцям та українцям старшим за 60 років буде простіше. Також дитячі будинки сімейного типу зможуть одержати субсидію на понаднормову житлову площу і не втрачатимуть їх через придбання, приміром, автомобілів. Нагадаю, 17 жовтня Рада ухвалила закон, за яким отримувачів соцвиплат перевірятиме держава. Водночас в уряді заявили, що українців не штрафуватимуть за неправомірне одержання комунальних пільг. На Луганщині 80 тисяч людей лишилися без води. Через борги припинили постачання в Лисичанську, Привіллі та Новодружицьку. Коли дадуть воду і хто винен у проблемі, Руслан Сміщук розкаже. Прифронтовий Лисичанськ, 80-тисячне місто, вже третю добу живе без водопостачання та каналізації. Через величезні борги за електрику три насосні станції відімкнули від енергопостачання. Нету води. От що вони роблять? А? У мене подо мною дитя, ну полгода, мабуть, є вже. Чим його викупати? Дітю хоч як, а нам чим? О, ніхто нічого не знає. Безсовісне, платіть, платимо. За що платимо? Така ситуація, розповідають місцеві жителі, вже не вперше. Проблеми з водопостачанням та каналізацією у Лисичанську трапляються постійно. Та її кожен місяць закривають, ту воду. Кожен місяць в определеному числа. І говорять, що там задовженість, або що. І ще хочуть взагалі підняти ту воду на 40 рублів. Тоді взагалі ніхто платити не буде. Буде задовженість ще більше буде задовженість. Поки централізованого водопостачання немає, мерія розвозить технічну воду по вулицях, але багато містян просто не встигають її набрати через незручний графік. Да, вони графіки поставили, але я лично ні разу не зустрілася з цією водою. Поки ж люди змушені купувати воду для пиття у магазинах. Утром зайшла, набрала вода, приїжджала там сьогодні воскресіння. Три баклажки набрала. Тут раз не було води. В обід приїжджала машина для технічних нужд. Найгірше доводиться тим, у кого малі діти. Набрали, запаслися влажні салфетки. Отак от. Тим, що є, запасами, тим ми пользуємося. Запаси закінчаться, тоді вже в магазині покупати, там, якщо привозити будуть. Як вирішуватимуть проблему із заборгованістю та коли люди зрештою отримують воду, ми намагалися дізнатися у міського голови. Проте у вихідний день його телефон постійно зайнятий, наче заблокований.
Відтак, коли у 80-тисячне місто повернеться водопостачання, досі під питанням. З Луганщини Руслан Смещук, Богдан Саврудський та Ігор Щепець, телеканал «Інтер». А на Львівщині 60 тисяч людей ризикують зостатися без опалення. У двох містах уже оголосили надзвичайну ситуацію. Докладніше, наші кореспонденти. Місто Новий Розділ, садочок номер 7. У малечі саме обід. Та їсти дітям доводиться у теплих светрах. Термометр показує 14 градусів замість 20 встановлених нормами. Ми рятуємося трохи обігрівачами, а трохи, коли діти лягають в ліжко, то дають гарячі бутилки з гарячою водою і теплі покривала. Тепло у Новому Роздолі мала подати місцева ТЕЦ, але вона не працює. Проте кількох людей наша знімальна група все ж тут знайшла. Ігор колись працював машиністом турбінного відділення, нині охоронець. Взагалі-то нас вже поставили як на охрану, щоб дивитися за територією, тому що два місяці назад була охрана, їм теж не виплачували гроші і вони... Звільнились. Зарплату працівникам не виплачують майже півроку, тож багато хто вже звільнився. І ще 60 заяв чекають на підпис керівництва. За травень там частину виплатили і все. І до сьогоднішнього дня в нас заборгованість і ні копійки нам не виплачують. Готувати мережі до опалювального сезону нікому. Без тепла можуть залишитися 28 тисяч жителів Нового Роздолу. А є пориви в Роздолі. Там одно місце поварили, а друге лише не бере, бо нема... Ким і нема чим. Чому місто й досі не підготовлене до опалювального сезону, керівництво ТЕЦ говорити відмовилося. Директор теплої електростанції слухавку не бере. Його заступник теж нічого не пояснює. Я не можу без його дозволу вас пустити і так само тим більше дати вам якісь коментарі. Я перепрошую. З холодними батареями можуть залишитися і майже 30 тисяч жителів міста Новояворівськ. Проблема та ж. Працівникам місцевої ТЕЦ заборгували зарплату. Проблеми почалися, коли торік майно Новояворівської і Новороздільської ТЕЦ заарештували за клопотанням НАБУ. Антикорупціонери підозрювали керівництво підприємств у розкраданні газу на суму понад мільярд гривень. Аби міста не замерзли, АРМА, Нацагентство з розшуку матеріальних активів, призначило керувати обома теплоелектростанціями приватну компанію. Станом сьогодні управитель, на превеликий жаль, не справляється з покладеними на нього обов'язками. Вирішення даного питання, на превеликий жаль, не компетенція навіть ні міського голови, ні обласної державної адміністрації. Це питання мало би бути вирішено, на мою думку, на рівні Кабінету міністрів, уряду, президента. Дмитро Тесленко, директор компанії-управителя, пояснює, борги на підприємстві накопичилися через правові колізії. Оскільки майно арештоване, то не всі юридичні питання їм під силу вирішити. З технічної точки зору немає поганих передумов, аби ми не змогли цього зробити. З фінансової точки зору у нас є певні труднощі, те, що я вам розповідав з приводу Трансгазу, але це всі питання вони вирішуються. І вирішуються у доволі стислі строки. Обласна комісія техногенно-екологічної безпеки оголосила надзвичайну ситуацію у Новому Роздолі та Новояворівську і вирішила надати гроші з обласного та місцевих бюджетів для запуску теплоелектростанцій та погашення заборгованості працівникам. Згодом ці кошти управитель повинен буде повернути. Тепло до домівок жителів двох містечок обіцяють подати не пізніше 10 листопада. Олексій Пшемиський, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Інклюзія в мистецтві. У Вишгороді під Києвом працює театр, серед акторів якого дорослі та діти з особливими потребами. На сцені вони перевтілюються в героїв, яких самі вигадали, адже є співавторами вистав. Які теми порушують та яку інсценізацію готують цього разу? Дивіться далі. І я, Єва, Діма, Маряна. Андрійко перераховує друзів, з якими познайомився у театрі. Разом з ними він готується вийти на сцену. Я буду співати і танцювати. Усього в трупі 16 діток з різними вадами здоров'я займаються на рівні з іншими акторами. Ми не обмежуємо не за віком, не за особливостями. Навпаки, ми намагаємося поєднувати відмінності, підкреслювати якісь особливості кожного. Головне, що нас об'єднує, ми хочемо займатися творчістю. Ініціатива вистав «Дитячі сценарії авторські». Кожна постановка розкриває соціально важливі для дітей теми. Такі питання, чому добро сильніше зброї, наприклад, так?
Адже ми всі у соціумі знаходимося, і дітей також торкаються теми, які є у суспільстві, у нашій державі, і вони думають про це. Особливі дітки насамперед друзі, розповідають інші актори театру, і підхід до них простий. Ми завжди намагаємося бути більш тактовними, більш спокійними у спілкуванні з дітьми і спілкуванні одне з одним. Я просто прихожу в компанію, просто починаю шутити, і всі такі: «О, ми потягнемося к тому парню». Разом зі своїми дітьми на сцену виходять і батьки, вражені, наскільки заняття в театрі змінюють усіх. Більше в собі впевненості став, зрозумів, що у нього є щось своє, така ізюмінка, яку він може донести людям. Діма вже другий рік ходить в інклюзивну школу, общеобразовательну вже. Так що театр йому дуже допомагає. Знаете, я один воспитываю ребенка уже 11-й год. Я устал, наверное, от начала, когда в начале, когда мы ходили в садик, дом, и приходили в песочницу, например, маму хватали детей и убегали. Мы были как прокаженные. И поэтому сейчас, когда нас принимают везде, мы принимаем это с радостью и благодарны очень. Вже за тиждень, 27 жовтня, актори інклюзивного театру покажуть мюзикл-виставу «Колискова для дракона». Постановку про страхи і упередження, за якими часто забуваєш про найголовніше. Я дуже мрію, дуже дуже хочу мріяти. Да. Анастасія Старовод, Геннадій Анікеєнко, новини, телеканал «Інтер». До зими готуються рятувальники на Львівщині. Щороку їм доводиться шукати в горах майже 400 людей. Зараз проводять навчання у Карпатах. За легендою, туристи загубилися на високогір'ї. Разом з кінологами, водолазами та рятувальниками була і Христина Гашенко. Карпати, неподалік села Нижнє Синьовидне. У річці стрий мікроавтобус. Всередині потерпілі. За допомогою спецтехніки рятувальники відкривають водійські двері і салоном мікроавтобуса дістають потерпілого. Двері були так, заблоковані, водій був притиснутий. Я замітив пасажира, я зразу вийшов до пасажира, витягнув пасажира на берег. І тоді дав сигнал, що потерпілий водій, він цей притиснутий. Приїхали рятувальники, ми вже тоді лебедкою причепили до моста, тоді ми вже витягли на воду. Так працівники ДСНС тренуються рятувати людей у гірській місцевості. За легендою, тут загубилася група туристів. Тож на катамарані з ношами та спеціально тренованим собакою рятувальники переправляються на інший берег. Кілька хвилин і чотири лапи знаходить травмованого туриста. Туриста із травмами ноги на ношах переправляють через річку. Тим часом інші рятувальники зі скелі спускають травмованих. Одного переправляють канатною дорогою. За легендою, він впав зі скелі, важко травмувався. Умовно була травма спини в одного, і в іншого травма руки, голови і ноги, які неможливо було евакувати іншим способом. Потрібно було тільки в ношах і з використанням спорядження. Головне правило для туристів – завжди повідомляти рятувальникам свій маршрут, а ще мати добре заряджені телефони, теплий одяг, їжу та сірники, аби зігрітись біля вогню. Коли вже людина потрапила в якусь таку небезпеку, заблукала, що часто буває, не намагатися самостійно до останньої хвилини надіятися, що я виберуся і, значить, буде все благополучно, а вона ще більше попадає в таку пастку і психологічно, і чисто фізично не може знайти вихід з цієї ситуації. Тобто треба відразу телефонувати на телефони 101 чи 112. Христина Гашенко, Юрій Голубінко, телеканал «Інтер», Львівська область. Американські військові повністю зруйнували свою колишню базу ВПС на півночі Сирії. Тим часом інший покинутий військовий об'єкт США взяли під контроль сили Башара Асада. Перед відступом американські вояки спалили всю залишену на території містечка зброю, документи та ліки. За повідомленням Пентагону, близько тисячі солдатів, що раніше дислокувалися в Сирії, перекинуть до Іраку. Там вони протистоятимуть джихадистам з Ісламської держави. США розпочали встановлення першого бойового лазера на військовому кораблі. Новітню зброю розміщують на десантному судні «Доці», нині пришвартованому у Сан-Дієго.
За проектними характеристиками, потужність променя у 150 кВт дозволить вражати невеликі човни і безпілотники. Найближчим часом Пентагон планує закінчити випробування лазерної гармати у реальних умовах, повноцінно взяти її на озброєння. Американці готуються до 2025 року. Британія вийде зі складу ЄС 31 жовтня. У цьому запевнили в уряді Бориса Джонсона. Очільник Міністерства закордонних справ Домінік Раб заявив, у парламенті вистачить голосів на підтримку угоди про Брекзит, про яку прем'єр домовився з ЄС. Документ депутати мали розглянути напередодні. Утім, голосування відклали на наступний тиждень. Після цього Джонсон направив у Брюссель два листи. Один із проханням про відтермінування Брекзиту, як того вимагали парламентарі, але без підпису. А іншому йдеться, що перенесення виконання на пізніший термін буде помилкою. Ми вийдемо з ЄС 31 жовтня, у нас є для цього можливості. Борис Джонсон направив листа у Брюссель, бо так проголосувала Палата громад. Звичайно, парламент може вимагати таких дій від прем'єра, але змінити його позицію не здатен. Нам вдалося домовитися з ЄС, попри те, що багато хто в це не вірив. Але угода є, і здається, в нас є достатня кількість голосів у Палаті громад на її підтримку. Чому парламент не схвалив її вчора? Ми зробимо це наступного тижня. У Барселоні зібрався кількатисячний мітинг за єдину Іспанію. Його учасники хотіли показати, що не всі в Каталонії підтримують відділення регіону. А також закликали прихильників незалежності утриматися від насильства, яке охопило столицю Каталонії останніми днями. Не вщухають у місті акції сепаратистів. Численний натовп підійшов до будівлі уряду. Люди закидали подвір'я мішками зі сміттям. Так вони протестують через тюремні вироки політикам, що влаштували невизнаний референдум про відокремлення регіону. Ми прийшли до представників центрального уряду вимагати незалежності та звільнення політичних в'язнів. Хочемо також показати наш гнів. Принесли цей непотріб, щоб показати, Іспанія засмерділася. Ми нічого не домоглися мирними діями, але погоджуємося, насилля на відповідь. Ці вогнища – наші барикади. Вони не для того, аби травмувати поліцейських, а щоб ми могли довше лишатися на вулицях. Постраждалих унаслідок прориву греблі у Росії побільшило до 26. Катастрофа, що сталася в суботу, забрала життя 15 людей. Ще п'ятеро зникли безвісті. Вода змила вагончики артелі золотокопачів. Як з'ясувало слідство, каскад дамб на руднику у Красноярському краї був зведений незаконно. Найтриваліший переліт без зупинок здійснив Боїнг однієї з австралійських компаній. Відстань від Нью-Йорка до Сіднея лайнер здолав за 19 годин і 16 хвилин. Без дозаправлення та зайвого багажу. На облавку було півсотні людей. Їм пропонували спеціальне харчування, також влаштували зону для фізичних вправ. Наразі це тестовий переліт. Так вивчають, як тривалі авіапереміщення впливають на самопочуття пілотів і пасажирів. До кінця року компанія вирішить, чи запускати комерційні рейси цим маршрутом. Сотні овець заполонили серед міста Мадрида. Чобани прогнали отару центральними вулицями. Довелося навіть прикрити рух транспорту. Таке влаштовують щороку на згадку про давнє свято перегону худоби з півночі країни на південь. Воно виникло 6 століть тому. Тоді в Іспанії спеціальним указом були створені королівські перегінні дороги, що частково збереглися і донині. Цьогоріч мета акції – ще й привернути увагу до проблем скотарів. Фермери обурені тим, що чимало пасовищ зникли через спорудження автошляхів і розростання міст. Ми хочемо показати, що пастухи досі існують. Ми не загубилися десь у горах і лісах. Закон захищає наші права на використання пасовищ, які належать нам уже сотні років. Але шкода, часто виявляється, що люди поводяться гірше, ніж тварини. На Буковині розпочався сезон заготівлі желудів. Їх збирають, просушують і висаджують у підготовлений ґрунт. Уже за рік насіння дуба проросте, тоді рослини принесуть у ліс. Як усе відбувається, бачили наші журналісти. У цій діброві все рясно встелене желудями. Збирати плоди дуба починають із настанням перших холодів. Попадають ці і шапочки від дуба, вони непридатні, пошкоджений шкідниками, сухий,
жолудь. Оце насіння відразу воно відкидається і не береться його з лісу. Майбутнє насіння підбирають та сортують за розмірами та дозрілістю. Просушені підготовлені плоди висаджують у землю. У нас попередньо підготовлені ряди, 4 ряди, далі стежка і далі знову ряди. Висіваємо приблизно на погонний метр 150 грам жолудя. Уже за рік ці плоди проростуть. Ось, приміром, ці саджанці висадили навесні. Є стежечка, яка сапається, а в рядочку дуб прополюється вручну. Береться, от урян є, і вони йдуть і прополюють вручну. І так оця площа, за цією площею робиться догляд. Працюють лісівники разом зі школярами, вихованцями учнівського лісництва. Торік заготовили 5 тонн жолудів, нині вже майже 3. Дуб – це така порода, у нього періодичність плодоношення 4-5 років. От він може 4-5 років взагалі не буде насіння. І ми мусимо мати запаси посадкового матеріалу. Цьогорічний жолудь стане дорослим деревом лише через 100 років, пояснюють фахівці. За цей час дуб зміцніє. І тоді з його деревини можна буде виготовити меблі, паркетну дошку чи деталі для будівництва. Коли вже вік спілості, 101 рік, тоді ми його заготовляємо. І як вона цінна деревина, то і виготовляються меблі. Використовують жолуді і як корм для диких тварин, а ще у кулінарії. У Кореї, приміром, із плодів дуба роблять желе і навіть локшину. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал «Інтер», Чернівецька область. Стіни з соломи, а дах з очерету – це сучасний екобудинок з усіма вигодами у Дніпрі. Там немає ні газу, ні централізованого воду, тепло і електропостачання. В незвичній оселі побувала Олена Мендалюк. В'ячеслав Горобець чи не єдиний в Україні власник екобудинку. Перед тим, як почати будівництво, він 5 років мандрував країною. Я побував у Львові, у музеї архітектури Шевченківський гай, я побував в Пирогові, я побував в покинутих селах Полтавської області. Я заходив в ці хати, дивився, як було збудовано дах, які матеріали використовувалися, і накопичував цей опит. Будинок площею понад 100 квадратних метрів повністю з екологічних матеріалів. Стіни вигнали із слом'яних тюків. А дах з очерету. Виходить, із груди камиша криша. Ровна криша, плацительна. Фахівців, які б могли робити такі стріхи, немає. Тож будівельникам довелося прочитати не одну книгу і вивчити усе, що є в інтернеті. Тут потрібно тільки на одну штукатурку потратити, можна сказати, 2 місяці, щоб її зробити так, як треба. Ми ногами замішували гліну, дійсно, як раніше. І, кстати, удовольствие було дуже велике. Будівництво тривало 2 роки, оселя повністю енергонезалежна, не підводили ні газу, ні воду. Натомість встановили сонячні панелі й вітряк, а будинок розташували так, щоб новітні технології були максимально ефективними. Це південна сторона, яка спроможна вбирати в себе найбільше кількість сонячного випромінювання. Тому саме з південної сторони розташовані сонячні колектори і електричні галвничні панелі. Всередині оселя також оригінальна. Усі речі, починаючи від ручок на дверях і до стільців, мають сторічну історію. Фурнітура для дверей – це куплено на львівському ринку, барахолки. Їм цим ручкам вже теж років 100, куплено за копійки. Це колесо старовинне, йому, мабуть, років 100. Йому зробили таку люстру. В'ячеслав зізнається, ще не усі плани втілив у життя. В дворі хоче облаштувати справжнє озеро. І сподівається, що колись в Україні таких екосадиб побільше. Олена Мандалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро. Живі мерці на вулицях Мехіко. У місті відбувся щорічний парад зомбі. Участь у ньому беруть цілими родинами. Вдягають костюми, накладають страхітливий грим. Хоча в Мехіко зомбі одна з наймасштабніших у світі. На неї традиційно збираються кілька тисяч людей, адже мексиканці – шанувальники костюмованих дійств. За кілька тижнів, 2 листопада, відзначатимуть схоже свято – День мертвих. І з цієї нагоди теж вбиратимуться в костюми нечистих та мерців.
Кольорові дракони, риби і метелики здійнялися в небо над островом Гозо, що належить Мальті. Там цими вихідними відбувся міжнародний фестиваль повітряних змій. Цьогоріч його влаштовують уже вдруге. 20 команд з усього світу показали близько 2000 літальних апаратів. Також у рамках заходу провели кілька майстер-класів з виготовлення повітряних змій за особливими техніками. Адже це ремесло на острові Гозо практикували століттями. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка і до зустрічі завтра на Інтері.